Ну, і як ми любимо, від флори до фауни. Забрали собак і відправили до притулку. У мешканця Троєщина відібрали 9 цуциків, бо той мало не заморив тварин голодом. А поскаржилися на чоловіка сусіди, бо не могли дивитися, як мучаться 4 лапі. Де і в якому стані зараз собаки, розпитаємо у Наталії Мазур. Це виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Київська міська лікарня ветеринарної медицини». Пані Наталю, вітаємо вас у «Київ-Ньюзрумі». Доброго дня. Що вам відомо, чи відгодували собак і де вони перебувають наразі? Розповідайте. Ну, я не можу сказати, що ми вже відгодували тварин, тому що це трапилось лише в п'ятницю, було вилучення тварин. Ми їх одразу направили до муніципального притулку, де вони наразі утримуються, проходять обстеження, лікування і їх відгодовують. А після огляду тварин, до якого висновку дійшли ветеринари? Окрім того, що вони суттєво не доїдали, чи виявили ще якісь проблеми зі здоров'ям? Так, тварини були деякі, не всі тварини були виснажені, і в тварин є досить велика проблема зі шкірою. Є нашкірні захворювання, зараз проводяться додаткові дослідження і вже призначено лікування на місці. А чи знаєте про те, який штраф виписали чоловіку, яка відповідальність на нього чекає через таке поводження з тваринами? Вилучення проводилося відповідно до статті 89 Адмінкодексу України з співробітниками поліції. Тобто вони вилучали, ми забирали тварин до притулку. Наскільки мені відомо, штраф було виписано на суму 3400 гривень, але я вважаю, що краще коментар з цього приводу, мабуть, дадуть співробітники поліції, тому що це вже їх парафія, ми не накладаємо штрафи. А взагалі, з вашого досвіду, як часто подібне трапляється у столиці? І, власне, куди телефонувати, звертатися, якщо от став свідком таких подій, як от сусіди цього недобросовісного власника? Я хочу сказати, що до комунального підприємства з початку року було зафіксовано 108 звернень, але це звернення не лише стосовно жорстокого поводження, це стосовно порушення правил утримання тварин, або просто скаржаться сусіди, або є сусідські війни. З приводу жорстокого поводження тварин, на жаль, коли звертаються до підприємства або до органів поліції, потім не всі ці люди дають коментарі, або не з усіма можна зустрітися, і вони зникають. Тому це також ускладнює нашу роботу. Але я хочу попросити, щоб ми були свідомими, тому що тварини – це також живі істоти. І якщо ви знаєте або бачите жорстоке поводження по відношенню до тварин, ви можете звернутися як до підприємства, ми залучимо поліцію, так і до поліції. Поліція буде залучати наше підприємство, і спільними зусиллями ми допоможемо цим тваринам. Спасибі вам за коментарі і підказки для подібних ситуацій. Я думаю, що багато з глядачів насправді, можливо, і знають про такі випадки, просто не знають, що робити. Звісно, не можемо їм радити просто вдиратися на територію іншої людини і забирати, рятувати собачок та котів. Але сподіваємося, що з вашою допомогою більше тваринок будуть мати домівку, яка справді буде для них затишною. Отже, дякуємо вам за розмову. Це була Наталія Мазур, виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Київська міська лікарня ветеринарної медицини».